Початок підготовки до опалювального сезону. У Сумах масово готуються до зимових морозів, прочищають системи та ладнають труби. Як ще готуються сумчани до зими – дивіться у сюжеті від моїх колег. Біля будинку 57 на вулиці Нижньосоровецькій велике розриття. Старі ржаві труби міняють на нові. Тут відбувається заміна каналізаційного випуску. Тут прогнила труба аж до колодця. К нам люди звернулися, ну, от ми привезли трактор і міняємо, відкопали. Ставимо пластикові труби. На сусідній вулиці будинки також ладнають до зими, фарбують цокольний поверх та утеплюють опалювальну систему. Ми благодарні. К зимі підготувалися, промили ми всю систему. Зараз теж йде покраска в нашому домі, в тому пункті, який у нас отопительна система зроблена. Робить нам ЖЕК, Сумитехнобудсервіс. І така підготовка до зими є масовою. Директор ЖЕКу каже, задля підготовки до сезону закупили навіть нову техніку. Ми предусмотрели всі помилки минулої зими. В цьому році ми вже закупили снігооборочну техніку в лице трактор, екскаватор. Зараз активно ми починаємо успіти до зими поміняти всі аварійні участки вод каналізації, там, де пориви, в цоколі дому. Підготовка до зими триває в активному режимі. До 15 жовтня Сумитехнобудсервіс має завершити підготовку до зими в щівнисті будинків, аби сумчани не стикнулись з комунальними проблемами. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.